La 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 la. Привітання. Привітання. Да, побачення. Де побачення? Добраноч. Добраноч. Дякуй. Дякуй. Калі ласка. Калі ласка. Як твоє справи? Як твої справи? Мне добра. Мне добра. Мне кепска. Мне кепска. Ти розмовляєш по-ангельську? Ти розмовляєш по-ангельську? Так. Так. Ні. Якоє чудовне надвор'я. Якоє чудовне надвор'я. Я згодний з тобою. Я згодний з тобою. Що нового? Що нового? Увага. Увага. Ти можеш мені допомогти? Ти можеш мені допомогти? Конечно. Конечно. Пробачте. Пробачте. Усе нормально. Усе нормально. Я не розумію тебе. Я не розумію тебе. Повтори, калі ласка. Повтори, калі ласка. Як тебе кличуть? Як тебе кличуть? Мене зовуть Катерина Федюк. Мене зовуть Катерина Федюк. Откуль ти? Откуль ти? Я з Білорусі. Я з Білорусі. Чим ти займаєшся? Чим ти займаєшся? Я студент. Я студент. Я голодний. Я голодний. Який тепер час? Який тепер час? Час істи снідать. Час істи снідать. Гей, пригажуня, потанчим? Гей, пригажуня, потанчим? Я так стомився. Я так стомився. Де тут можна купить горелку? Де тут можна купить горелку? Вось тут. Вось тут. Як смачно. Як смачно. Не турбуйся. Не турбуйся. Гей, ти самий лепший. Гей, ти самий лепший. Я тебе кохаю. Я тебе кохаю. Білоруські дівчини самі пригожі. Білоруські дівчини самі пригожі. Я люблю драніки. Я люблю драніки. Я люблю хокей. Я люблю хокей. Супокойся і вучи білоруську мову. Супокойся і вучи білоруську мову. Я люблю свою спадщину. Я люблю свою спадщину.